В Україні до 24 січня триватиме локдаун. Через це закриті непродуктові магазини, фітнес-центри, розважальні заклади. Кафе і ресторани працюють лише на виніс. Як переживає бізнес такі обмеження, дізнавались журналісти вечірніх новин. З 8 січня його два невеликі магазини одягу закриті через локдаун. Отже, прибутку немає, каже підприємець Олексій Дідул. Але карантинні обмеження не відміняють необхідності платити орендну плату, сплачувати за комуналку та платити податки, які до того ж січня через підвищення мінімалки виросли. На фоні того, що вчора на тлі того, я напередодні почув, що американці безробітним виплачують по $400 на тиждень, а ми, працюючі підприємці, які платять податки своєчасно і не мають можливості працювати. Нам ще половині не виплатили 8 тисяч компенсацій, а податки залишили. Все платив за новими цінами, копійка в копійку. Таких людей до 50%. Коли наш президент анонсував ці компенсації по 8 тисяч гривень, у нас половина людей не отримала ці компенсації. Олексій говорить, запасу міцності у представників малого бізнесу вже немає. Через минулорічні карантинні обмеження та локдаун цього року чимало хто з підприємців опинився на межі виживання. Тож налаштовані рішуче. Ми зараз настроєні крепко виходити на роботу. Ми зараз налаштовані рішуче виходити на роботу. Якщо ж будуть якісь спроби продовження карантину, у нас люди налаштовані виходити на акції непокори. Тобто у мене є розуміння, що люди будуть виходити. Причому це буде багато людей, тому що подушка безпеки є далеко не у всіх. Через випробування карантинними обмеженнями чимало приватних підприємств області опинились на грані закриття, розповіли у Асоціації приватних роботодавців. Найбільшого удару зазнав на собі мікробізнес. Це підприємці, які не мають або мають до 10 найманих працівників. Якщо говорити про галузі, то це кафе, ресторани, салони краси, перукарні, готелі, фітнес-центри. Карантин б'є ключем, як кажуть, але по голові. На жаль, підприємці не вилізли з тієї ями, яка була в них після першого карантину, весняного. Потім у них був карантин вихідного дня. Тобто обмеження, які вводять, вони не покращують діяльність підприємців. І за нашими даними, 25% підприємців перебувають на межі закриття або у перманентному закритті постійно. Щоб остаточно не загнати малий бізнес у глухий кут, потрібно натомість вводити адаптивний карантин, вважає Олександр Чумак. Оскільки за умов, коли держава не може забезпечити належну підтримку бізнесу, необхідно дати підприємцям працювати, щоб забезпечувати себе і платити податки. Що касаємо конкретно стосовно конкретно допомоги від держави, 8 тисяч, які виплачувались, і то не всім. Може, для найманого персоналу це дійсно допомога якась, а для підприємця, у якого видатки набагато більші: оренда, комуналка, закупівля товарів, утримання обладнання. Сплата податків 8 тисяч – це ніщо. Це такі незначні суми, тим більше один місяць і все. А далі що робити, якщо ти не працюєш? Суворі карантинні обмеження суттєво підвищують градус напруги у підприємницькому середовищі, адже можуть призвести до банкрутства ще чималої кількості підприємців, каже Олександр Чумак. Отже, підприємці сподіваються, що нового локдауну не буде, адже кажуть, у протилежному випадку акції протесту не уникнути. Ірина Дергусова, Дмитро Шаталов, вечірні новини.